Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про початок Другої світової війни та її наслідки. З нами доктор історичних наук Ігор Кочергін. Пане Ігоре, я вас вітаю. Доброго дня. А власне, 1 вересня виповнилось 80 років з початку Другої світової війни. Чи правильно вести відлік саме від цієї дати з врахуванням, скажімо, агресії Італії в Ефіопії, агресії Японії у Китаї і інших подій, які сталися у 1930-х роках? Ці дискусії велися після війни, тобто яка дата більш доречною і що можна використовувати як такий відлік, да, от старт цієї війни. Найбільше говорили, до речі, саме про агресію Японії щодо старту, але справа в тому, що події вересневі 1939 року втягнули у цю м'ясорубку фактично весь світ. Тобто там азійський континент, звичайно, був зав'язаний конкретно в цій війні японо-китайській, але не весь світ. А от уже вересневі події 39-го втягнули майже всіх. Тому в даному разі ми можемо говорити саме про світовий конфлікт, який глобальний був по всьому світу. Ну, власне, події вересня 39-го року. Можете хронологічно розповісти, як починалася Друга світова війна 80 років тому? Ну, з переходу німецько-польського кордону, інцидент в Глявіці, коли провокація була здійснена, ніби поляки обстріляли німецькі прикордонний пост, ну і з цього починається, власне, так звана Друга світова війна, як зараз прийнято називати, тоді ще ніхто не знав, що це Друга світова війна починається. Ну і закінчилось, ми знаємо, 2 вересня 1945 року Друга світова війна. І слід говорити про, напевно, тут не тільки коли і як почалась, а коли Україна, наприклад, вступила, коли вона вийшла з цієї війни. Бо на той момент Україна, все ж таки, ми маємо визнати, ми не були суб'єктом тоді політики, ми просто були розмінною монетою. Але для українців, бо українці були розкидані по різним державам, війна почалась 1 вересня, власне, і закінчилась 2 вересня 45-го року. Ну, це ж таки хронологія. Далі було 3 вересня, наскільки так, я знаю. Так, якщо вже детально говорити, то це оголошення війни Францію, Англію, Німеччині 3 вересня. Так, потім фактично вступ в війну Радянського Союзу 17 вересня, потім спільний парад в Бресті 22 вересня, потім ще одного года 28 вересня Німеччини і Радянського Союзу, яка фактично підтвердила пакт Молотова-Ріббентропа. Потім це Фінська війна Радянського Союзу, потім це французька кампанія вже в 40-му році Німеччини проти Франції, захоплення Балкан, теж 41-й рік Грецію. Ну і врешті 22 червня напад на Радянський Союз з боку Німеччини, і там ці основні етапи, які завершились капітуляцією Німеччини 8 травня. І потім кампанія з Японією серпень 1945 року і врешті-решт кінець війни 2 вересня 1945 року. Яка була роль Радянського Союзу у 39-му році, у подіях 39-го року? Ну, в початку війни фактично, так. Ну, якщо вірити фактам, і тепер вже ми можемо вірити навіть політичним резолюціям, 20 вересня Європарламент, Єврокомісія, парламент, да, прийняв резолюцію, згідно з якою не тільки Німеччина, а й Радянський Союз вважається призвідниками Другої світової війни. Тобто це вже офіційна інформація на рівні Європейського Союзу, по суті справи. Тобто дві країни є агресорами. Просто треба розуміти, що Сталін намагався представити все як визвольний похід, тому відтягував фактично наступ на Польщу. Він мав відбутися синхронно. Тобто з заходу наступає Німеччина, зі сходу наступає Радянський Союз, але Сталін притримав себе, не бажаючи отримати оголошення війни з боку демократичних країн тоді. Ну, власне, це було питання, яке я хотів поставити наступним. Чи несе лише Німеччина відповідальність? Про Радянський Союз ви сказали, а інші країни фашистського блоку – це Італія, це Японія, з якими у Німеччині були підписані відповідні договори. Наскільки вони причетні до розв'язання Другої світової? Ну, в більшій чи меншій мірі, тобто кожен причетний, всі вони є світовими злочинцями, просто у кожного була своя сфера впливу. Але світове панування
передбачали тільки дві країни. Це Німеччина і Радянський Союз. Відповідно, обидвом потрібні були якісь для цього передумови. І Гітлеру фактично в цьому допоміг Сталін. Якщо вірити такому досліднику, як Віктор Суворов, колишній розвідник радянський, який перевтік до Англії, то він вважає, що Сталін використав Гітлера як криголам фактично в цій геополітичній грі в Європі. Ну, у нього книга є така, так, з такою назвою. Так. То тут Сталін обіграв Гітлера фактично, тому що ми і досі, уявлені в більшості людей на планеті, саме Гітлер є призвідником війни. Але насправді розпалив цю війну товариш Сталін тоді. Тому що ми не маємо забувати, що напередодні цієї війни відбувся пакт Молотова-Ріббентропа, так званий, 23 серпня 1939 року. Цей акт теж засудила Європарламент тоді, ще кілька років тому. Тому ця дата, по суті справи, є таким, ну, не початком, але принаймні стартом. Тобто стартовий пістолет такий, стрільнули, а вже через тиждень Гітлер нападає на Польщу. І сам по собі цей пакт, він, ну, звичайно собі, пакт двох країн про якусь там дружбу, кордони. Можна, до речі, трохи докладніше про цей пакт. Тобто Молотов, міністр іноземних справ СРСР, Ріббентроп, відповідно, Німеччини. Про що там йшлося, як він підписувався, чи були якісь альтернативи йому? На той момент же ж вже були делегації французькі, англійські в Москві. Але справа в тому, що ці делегації не давали Сталіну гарантій на можливість контролювати території, які він хотів. Тобто ту ж Фінляндію, Східну Польщу. Тобто він, в принципі, теж якби пропонував англійцям і французам такий варіант. Тоді, будь ласка, ми вкладаємо різні угоди. Головне, що дайте можливість мені сферу впливу. Так само, в принципі, як зараз наш сусід, президент однієї країни сусідньої, так само він пропонував у 2004 році і полякам, і іншим країнам поділити Україну. Тобто, в принципі, щось подібне відбувалось тоді, у 1939 році. Звичайно, що демократичні країни, ні Англія, ні Франція, не могли на це погодитись, оскільки це ж не диктатори були, розумієте? Тому Сталіну було зручніше домовлятися з диктатором Гітлером, який, в принципі, готовий був на це піти, оскільки він знав, що ця угода була нетривалою, бо треба було читати «Mein Kampf», там все було написано, чого він хотів. Сталін це знав чудово. Тому, але він був впевнений, що з його потугою Гітлер побоїться нападати на Радянський Союз. І сам пакт, насправді, якщо його частина, яка була доступна в Радянському Союзі, його можна було прочитати, там нічого немає кримінального. Звичайна собі угода, але ж там був ще темний протокол, про який навіть деякі представники вищого командування Німеччини не знали про цей протокол. Тому коли Німеччина, Вермахт вступив уже на територію, та, яка мала війти, було в Радянському Союзі в вересні, так, то вони думали, що вони йдуть до кінця, до кордону східного, кордону Польщі і Радянського Союзу, але тут була команда «Стоп». Тобто представники середнього звена, там, верхньої навіть ланки не знали про цей договір. І вони зупинилися біля Львова. І відійшли назад, коли радянська армія почала наступ уже зі Сходу. Тому навіть, я ж кажу, навіть вище командування не все знало про цей таємний протокол. Ну от ви сказали таку фразу, що представники Великобританії та Франції не могли домовитися зі Сталіним, оскільки він був диктатором, але за рік до цього їм вдалося домовитися з Гітлером. Яка оцінка ваша розчленування фактично Чехословаччини, яку теж називають однією з передумов початку Другої світової? До речі, це питання доволі цікаве, якщо брати ретроспективу. Так, ми знаємо, що зараз нас намагаються, нашу державу, вчити демократії. Ну, зокрема, і ті ж самі країни, да, і Франція, і Англія. Німеччина певною мірою, і теж вимагають у нас більш ліберального підходу до цих подій, тобто щодо наших деяких героїв, яких не визнаються, ну, зокрема Бандера, так? Але насправді вони трошки забувають, що в 38-му році дійсно вони самі трохи не стали призвідниками цієї ж бійні. Можливо, вони вважали, що задоволення вимог диктатора Гітлера трошки заспокоїть його, і війна не відбудеться, бо, ну, справді аргументи були ніби непогані. Тобто повернення земель, які населені німцями. Тобто та ж сама Австрія, Судети. Ну, це там навіть раніше було. Так, це 36-й Судети, якщо я не помиляюсь, 38-й. Ну, остаточно ж це почалось вирішення саме в 38-му з Чехословаччиною, розумієте? То Чемберлен тоді не думав, що це зайде
настільки далеко. Прем'єр Британії. Так, тоді прем'єр Британії Чемберлен. Але насправді Гітлеру і не потрібно особливо схвалення ні Британії, ні Франції. І він знав, що реальних дій вони не почнуть проти нього, навіть якщо він захопив всю Чехословаччину тоді. Ну, власне, що і відбулося. Тобто ніхто не атакував, не оголосив війну. Справді, оцей Мюнхенська змова так звана, у вересні теж, до речі, 1938 року, ще один такий сумний ювілей. Це якраз те, що трошечки нагадує сучасні події. Тобто єдине, що такі вже врахували цей досвід, хоч і не остаточно, і ми знаємо, що от останні роки санкції були введені проти агресора, так, і спільна позиція була європейська, а от тоді цієї позиції не було щодо агресора, тому що вважали, що вони можуть його утихомирити, давши йому те, що він просить. В принципі, для них це було нескладно, це країни не їхні. Сама Австрія залюбки пішла до Гітлера, тобто був аншлюз фактично за згодою спокійний. Тобто і з Судетами, в принципі, вдалося розібратися, бо там теж Гітлер заявив про те, що треба захищати німецьке мовне населення, яке ущемляється в Чехословаччині. Тому оці так звані демократії, Англія і Франція, фактично стали пособниками тоді нацистів. Ну, до речі, ви сказали, згадали такий момент стосовно миротворення Гітлера, і Мюнхенська змова, зокрема, була одним з таких елементів. Але Гітлер прийшов до влади не в 38-му, так, і не в 37-му році, у 33-му, і фактично почалась мілітаризація Німеччини тоді ж. Чому ніяк не реагувала Європа? Це перша частина питання. І друга частина, чому, навіть якщо вони бачили, що Німеччина озброюється, вони нічого не зробили для того, щоб самим озброюватись, і фактично на 40-й рік вся Європа була захоплена нацистами. Тут дві причини цього – політична і психологічна. Справа в тому, що Гітлер прийшов до влади цілком законно, демократично, без використання війська або перевороту якогось. Тому це рішення німецького народу і те, що почало робити він уже як канцлер пізніше, в 34-35-му починається оця гонка озброєнь, то вони не могли нічого його закинути, в принципі, в цьому відношенні. Єдине, що такі легкі порушення Версальської угоди тодішньої, да, після Першої світової війни, і все. Але головне психологічно. Тобто англійські і французькі політики вважали, що вони аж занадто сильно натиснули після Першої світової війни на Німеччину, аж занадто образили німецький народ і відчували певну провину за це. Тобто вважали, що не настільки жорстоко треба було діяти з країною, яка програла тоді Першу світову. Тому вони вважали, що повернення деяких прерогатив, да, які за Версальською угодою заборонялися Німеччині, це не буде критично. Тобто Німеччина себе відчує, скажімо, більш комфортно, тобто поверне армію, частково, так би мовити, якесь впевненість собі, там Рейнську зону цю. Тому вони вважали, що це якимось чином заспокоїть німців після оцієї ганебної поразки. От вони дві основні причини. Причому король Георг тоді англійський, він взагалі з Гітлером, ну, майже дружив, можна сказати, вони активно спілкувалися. Він в цьому контексті можна сказати, згадати політ Рудольфа Гесса, заступника Гітлера, який хотів домовитися. Да. Тому там до приходу Едуарда короля, тобто у них була мирна така співпраця з диктатором, нічого, нормально все. До речі, ви згадали про 17 вересня 1939 року, тобто ту дату, так, коли Радянський Союз фактично вторгнувся до Польщі. Ви говорили про це в контексті пакту Молотова-Ріббентропа. Угу. Які були ще підстави Радянського Союзу перейти цей кордон? Можливо, ще до заключення цього пакту, фактично, угу, які історичні передумови цьому були? Ну, звичайно, були. Іосиф Віссарійович хотів повернути назад те, що мала Російська імперія. Тобто, чому зараз сучасні українські історики, та й не тільки ми, часто порівнюють Радянський Союз з таким модернізованою Російською імперією, по суті справи. Тобто, фактично, те, що намагався Сталін зібрати, він збирав колишню Російську імперію. Тому це була така геополітична передумова. Але для світу ж не можна було розказати, що ми тут загарбуємо території тільки тому, що колись вони були в нашому складі. Звичайно, для світу було розказано, що ми визволяємо братів білорусів і українців. Тобто, сама така була запущена теза. На що, до речі, ще там говорилося в відповідній ноті
в умовах, коли нестабільна ситуація спричинена нападом Німеччини на Польщу. Це потім Гітлер обурився і це прибрали. Потім звинувачили в тому, що Радянський Союз напав на Польщу, саму Польщу. Тобто, ну як там кажуть, ти винен в тому, тільки що мені хочеться їсти. От і вся причина. Тобто, фактично, звинуватили в нападі на Польщу польський уряд, який не міг впоратися з суспільно-політичною ситуацією всередині країни, допустив дестабілізацію. От я думаю, що це має нагадати якраз деякі тези ж нашого сусіда 2014-му і досі, в принципі, про те, що у нас тут нестабільна ситуація, і треба українцям допомогти от з тим, щоб її стабілізувати. От так от щось подібне було в Польщі в 39-му. Неоднозначне, можливо, питання. А для України це був позитив чи негатив з урахуванням того, що до Української Радянської Республіки була приєднана фактично Галичина? Угу. І Волинь тоді ще. Угу. Сумнівний позитив. Так, з деякими застереженнями можна погодитися, що це позитив, але, повторюю, сумнівний, тому що не всі етнічні землі увійшли до складу так званої Радянської Республіки тодішньої УРСР. За межами там Закарпаття залишалося, Буковина тільки в 40-му році приєдналася. Ну, а врешті-решт після війни ми втратили Холмщину, Лемківщину, Бойківщину і багато там Надпосяння і так далі. Тому говорити про те, що це позитив, можна, повторюю, застереженнями. Так, ми ніби об'єднувалися в одній тодішній державі, квазі-державі, яка насправді ніякого суверенітету не мала, Українська Радянська Соціалістична Республіка. Але на цьому, власне, всі позитиви закінчуються. Ну, якщо їх можна називати, решта – це негативи. У 39-му році, напередодні 1 вересня, Сталіну і Гітлеру вдалося домовитись. Чому тоді склалась така ситуація у 41-му році, у червні, коли Німеччина напала на Радянський Союз? Чому вони не змогли домовлятися і далі? Ну, по-перше, я вже згадав про Mein Kampf, і Гітлер відразу заявляв там, що є Lebensraum, так званий Lebensraum, тобто життєвий простір, ну, це південь України якраз. Тобто він тоді вже заявляв, що німці мають розширити свій життєвий простір, тому він вже тоді заявляв про необхідність цієї війни, тобто розширення Німеччини аж до Чорного моря, тобто і так далі. Це раз. Потім друге. Товариш Сталін теж не склав руки, не сидів, склавши руки, а намагався діяти і якомога більше захоплювати території, бо розумів, що зараз Гітлеру потрібний спокій на східному кордоні, коли він особливо розв'язав війну з Францією, так, в 40-му році, в червні. І він все більше і більше вимагав. Вимагав там Прибалтику всю, там з Клайпідою, вимагав Буковину. Вимагав Молдову, тобто Румунія, румуни були тоді ж союзниками Німеччини. Гітлер розумів, що це вже нахабність просто. Тобто Сталін нахабнів. Але він розумів, що він не може зараз проти Сталіна виступити. Тому він віддавав ці території, бо знав, що, ну, в принципі, невдовзі почнеться інша зовсім історія. І, до речі, після оцих от вимог, коли Сталін почав ці вимоги постійно, тобто вони зростали, після, до речі, прильоту в 40-му році Молотова в Берлін, Молотова-Рібентропу, цей пакт, це ж не перший і не останній, так би мовити, був от буквально завтра, да, буде день, коли підписали Радянський Союз і Німеччина договір про дружбу і кордони 28 вересня, теж 39-го року. Потім в 40-му році прилітає Молотов за додатковими домовленостями, з додатковими вимогами. І в грудні 1940 року з'являється план Барбаросса. Тобто лише після того, як от Сталін просто почав вимагати все більше і більше, Гітлер зрозумів, що не можна зволікати з вирішенням цього питання життєвого простору. І питання нападу на Радянський Союз вже було вирішено тоді остаточно, в 40-му році. Давайте поговоримо тепер про 1945 рік. Тоді було очевидно, хто є переможцем, хто є переможним. Чи так це є очевидним сьогодні, у 2019 році? Да, складне питання. Ну, якщо дивитися на соціально-економічну складову, то, напевно, Німеччина перемогла. Ну, в залежності від дивитися, як люди живуть. Ну, тобто, хто з кінця 80-х про це говорили. Так. Хто насправді переміг в такій історичній ретроспективі, так? Ні, ну, офіційно, звичайно, все зрозуміло, хто переміг тоді, тому що Німеччина зазнала ганебної поразки. Капітуляція, тобто знову приниження, вдруге, до речі, за півстоліття, так, для Німеччини. І на даний момент Німеччина – це одна з наймирлюбніших країн Європи. Нещодавна інспекція натівських генералів показала, що Німеччина фактично до війни не готова на даний момент.
Тому Німеччина живе мирним життям, тому що вона достатньо зрозуміла, що агресія, як правило, призводить тільки до негативу, врешті-решт, і поразки. Тому Радянський Союз тоді переміг, але наскільки переміг ну, так званий радянський народ, але або говорити конкретніше українці від цього. Тобто, наскільки ми перемогли. Якщо говорити геополітично, історично, ми є країною-переможцем. Тобто, як там не крути, але нехай ця квазі-держава, Українська Радянська Соціалістична Республіка, є серед країн-переможців. Це визнали навіть під час створення Організації Об'єднаних Націй. Тобто, ми не маємо відкидати, відмовлятися від того, що ми є частиною теж цього процесу, частиною перемоги, українці теж є. І те, що там наш сусід розповідає, що і без назви вони впорались, це самозакохання, тобто, і самовпевнення в своїх силах. Тобто, 10 мільйонів українців майже загинуло. А на цій війні десь близько 6 мільйонів з них були військовими в Червоній армії. І купа різних героїв Радянського Союзу і так далі. Тому ми теж є переможцями. Плюс 2 вересня на лінкорі Міссурі капітуляції Японії приймав генерал Дерев'янко, українець за походженням. Так, він генерал радянський, звичайно, але українець за походженням. І Організація Об'єднаних Націй, яка створена також ж у 45-му році, ми є співзасновниками. Наприклад, Литва, Латвія мали проходити процедуру входження в склад, до складу ООН. Ми не проходили її в 91-му році, ми вже були членами ООН. Тобто Англія, США тоді і Франція визнали, що Україна настільки постраждала в цій війні, зробила настільки великий внесок, що вони, попри те, що знали, що Українська Радянська Республіка ніколи самостійно голосувати в ООН не буде, що це сталінські фактично маріонетки. Але вони все одно змушені були визнати внесок українців. Перемогу на цій війні. Тому ми теж переможці. Але знову дивимося в ретроспективі. Чи ми переможці? От тоді так. Ну, в 45-му році так. А чи переміг український народ після війни? Ну, якщо дивитися, що там у нас починається? У нас там взагалі не закінчилась війна. У нас тривала війна. Тобто у нас кілька десятків тисяч людей воювали проти НКВС. Ну, я маю на увазі Українська повстанська армія, так? Воювали проти того режиму, тієї влади. Потім, в 47-му році, це операція «Вісла» польська, яка фактично змусила багато українців покинути свої домівки. А перед цим ще депортація з Лемківщини, Бойківщини, Холмщини на територію Центральної України з західних наших кордонів, так, наших західних територій. Потім, 46-47 роки, це голод. Потім репресії, ніхто нікуди не подів, так. Потім це дисиденти, яких переслідували, сотні людей, які сиділи в ГУЛАГах. От нещодавно, до речі, були роковини смерті Стуса, да, одного з них, яких багато було. Чи ми перемогли? Важко сказати. Тобто, чи справді жило добре в Радянському Союзі? Можливо, певний час, за Брежнєва, років 15, так, якась стабільність існувала. Ну, а потім вже, тобто, що вважати перемогою в даному разі? Тільки чисто історично, що ми перемогли, так, як країна-переможець. І далі, чи закріплені результати цієї війни для нас зараз? Тобто, так, от зібралася ця Організація Об'єднаних Націй, закріпила ці кордони, визначені вони остаточно, які б вони не були, але де ті зараз кордони для нас? Тобто, ми їх втратили теж. Тому тут теж дискусійне питання, наскільки ми психологічно, там, економічно, соціально є переможцями. Історично так, а от на інших аспектах дискусійно. Поговоримо про день сьогоднішній. Буквально на днях був увільнений з посади директора Інституту національної пам'яті Володимир В'ятрович, який, зокрема, займався і цією тематикою. Ваше ставлення до нього, ви маєте безпосереднє відношення до Українського інституту національної пам'яті. Яке може в мене бути ставлення? Я ж начальник Південно-Східного відділу Українського інституту національної пам'яті, який от відкрився буквально трошки менше 2 місяців тому. Тому, звичайно, у мене ставлення цілком позитивне. Як голова Українського інституту національної пам'яті, він, напевно, один із небагатьох чиновників, який зміг реалізувати одну із важливих реформ – декомунізація. Тобто саме це завдяки йому і багато інших тем. Ну, зокрема, війна Друга світова теж в пріоритеті. В минулому році випущена, наприклад, невелика така брошура «От Україна в Другій світовій війні». І тут основні якраз позиції розписані. Коли для нас війна почалася, коли закінчилась, і яка роль українців, там герої українські тут теж згадуються. Згадується і про Закарпаття, до речі, про яке ми не поговорили. Коли, пам'ятаєте, Німеччина… Це березень 39-го. Так.
Березень 39-го, коли Німеччина хапала все, що бачила, да, і Англія і Франція цьому не заб... фактично не чинила спротиву, то єдина країна, яка вчинила спротив агресору тоді, в 39-му році, ні Чехія, ну, тобто ні Чехословаччина, так, не змогла, ні Австрія не чинила спротиву. Тобто всі інші країни стали союзниками, сателітами Німеччини. Лише Закарпаття, тобто частина України сьогоднішньої. Карпатська Україна. Карпатська Україна виступила проти, ну, тодішньої Угорщини, да, як союзника mm-hmm. Німеччини. Тому це теж треба згадувати, про це теж говориться. Тому для нас війна, напевно, почалася раніше. Тому Український інститут національної пам'яті, ну, на чолі з В'ятровичем, багато в чому нам повернуло ту історичну пам'ять насправді. Тому що, коли говорять, переписують історію, її ніхто не переписує. Просто її використовують заради власних корисних цілей певні політики, певні держави, ну, зокрема Радянський Союз, використовуючи певні факти, додаючи брехні, і створюючи пропагандистську якусь картинку, і люди сприймають за очевидний якийсь факт, за правду. Тому ніхто історію не переписує, її просто спотворювали протягом останніх, от, ну, до 91-го року, там 40 років, да, фактично. А в Росії досі це робиться, спотворюється фактично, і ніхто не переписує, спотворюють. От тут, в принципі, основні факти, тут без ідеології, тобто в спокійному тоні розповідається про це. Тому Український інститут національної пам'яті для України зробив багато останні 5 років. Ну, в контексті цього питання, чи має бути фігура історика, неважливо, це В'ятрович, не В'ятрович, політичною? Ну, він став політичною фігурою, оскільки він став чиновником, це державна служба все ж таки. Чи має бути? Я думаю, що коли В'ятрович став державним чиновником, то як фаховий історик, напевно, він відійшов на другий план. Тобто, ну, вибачте, бути істориком і державним чиновником – це дуже важко. Тобто, треба це розділяти. Тобто, можливо, якщо як читання лекцій, наприклад, ну це він як історик В'ятрович десь читав лекції. Тобто десь проводив якісь семінари, зустрічі, але здебільшого все ж таки він чиновник, тобто більше політик, і відповідно десь він має працювати на державу. Тобто історик це все ж таки науковець, він враховує тільки чисті факти. Ну а державна службовець керується законодавством. Ну, а взагалі, як позбутися історику, публічному історику, такої політизації своєї фігури, якщо можна коротко? Ну, напевно, не приставати на пропагандистські якісь штампи, фейки. Тобто, бути в цьому обережним. Тому що будь-яка інформація, яка доходить, не завжди є правдивою, або істинною, краще сказати. І йти в розрізі існуючої конституції і законодавства. Так у нас прописано. Тобто так мають всі, в принципі, чиновники працювати. Будь-хто. Неважливо, з юриспруденції він прийшов, чи з математики, чи з історії. Неважливо. Тобто він має керуватися законодавством насамперед. А у нас є, ви знаєте, закон про декомунізацію. Тобто там, ну, це один із основних, так, до якому багато речей прописано і вони виконуються. Подобається нам це, наприклад, чи не подобається? Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з доктором історичних наук Ігорем Кочергіним. На все добре.